Замість Діда Мороза – волонтери. Замість санчат – звичайні автівки. Я, до речі, таких подарунків ще не передавав, а передавав просто малюнки дитячі. Це дуже зворушливо, і ви бачили, як на якихось там, грубо кажучи, там, танках чи БТРах десь в уголочку висить чи стоїть якийсь малюнок дитини і з теплими словами. Це дуже важливо і дуже загріває і мотивує наших бійців. Благодійником може стати кожен. Акція «Подарунок для солдата» покликана не лишити без уваги жодного пораненого чи військового в зоні АТО. Для когось може принципово не хочуть допомагати там в озброєнні чи в бронежилетах, але зробити для солдата свято, запалити вогник якийсь його серці, чому б ні? Тобто просто-напросто підтримати наших військових. Мешканці Сумщини збирають новорічні подарунки солдатам на війну, аби у святкові дні зігріти земляків теплом своїх сердець. Акція стартувала 1 грудня. На неї вже відгукнулися школярі, студенти, громадські організації. Це така різдвяна новорічна відкриточка. Тут у нас є оберіг для наших солдатів, така лялька, мотанка. Також у нас зараз зима, холодна, такі банальні речі, але шкарпетки, вони дуже потрібні нашим солдатам. Ну і цукерки, свято все ж таки. Аби акція набула масштабності, організатори пропонують взяти участь у флешмобі, зафільмувати процес пакування дарунків та передати естафету трьом друзям. Так від серця до серця планують зібрати близько 5 000 новорічних пакунків для тих, хто вимушений зустрічати Новий рік в окопах на передовій, а не в родинному колі. Ми побачимо просто, як сумщани будуть відповідати на цю ініціативу. Тим більше, не лише наші мережі нашої Сумщини будуть робити ці подарки, але теж наші друзі десь з інших областей і, надіємося, також з інших держав. Таким чином, новорічне вітання і подарунок має отримати кожен солдат. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.